У Тернопільській спеціалізованій загальноосвітній школі першого ступеня повного дня з поглибленим вивченням іноземних мов за сигналом «Увага всім» відбулася організована евакуація учасників освітнього процесу з приміщення школи. Діти покинули школу без паніки, організовано. Всі шляхи евакуації були вільними та відкритими. Діти, сьогодні в нас в школі проводяться тренувальні заходи по пожежній безпеці. Ви почули сигнал, і по сигналу всі вийшли на вулицю. Молодці, зараз ви повертаєтесь так, як і виходили тими самими дверима у клас, і продовжуєте навчання. У школі в нас все добре. Аби вдосконалити навички педагогічного колективу та учнів, як діяти у випадку надзвичайної ситуації, у цій школі щороку проводять тренувальні заняття з пожежної безпеки. У нас в школі вже 3 роки, як ми поставили пожежну сигналізацію. Вона допомагає нам у тому, що зразу йде виклик на пульт, приїжджає пожежна, показана зона, де виникає пожежа, і ми відразу йдемо в цю зону, найбільше приділяємо їй уваги. Але евакуація здійснюється повністю всієї школи. Є і первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники. Це на кожному поверсі в нас є пожежні крани. Учні із причинами виникнення та із правилами поведінки під час пожежі ознайомлені. Усе це вони проходять на уроці охорони здоров'я. Треба не боятися, треба вдягнутися, вийти і стояти, ну, не бігти, не допомагати. Не треба панікувати, треба збиратися швидко і слухати вчительку, що вона говорить, коли щось стається. Можна засипати піском, і гаряча вода дуже добре гасить вогонь. Якщо біля вас є якесь покривало чи що, можна накрити вогонь покривалом і тоді він не розгориться. Пізніше заступник начальника Тернопільського міського відділу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області Володимир Солотвінський перевірив приміщення школи на предмет дотримання пожежної безпеки. Наявний важіль для полегшення відкривання вен, і пожежний ствол також наявний. Вогнегасник у вас зберігається в пожежному крані, так? Вогнегасник пройшов технічне обслуговування. Цей освітній заклад перевірку пройшов, проте, каже рятувальник, у школах по місту є чимало проблем із дотриманням пожежної безпеки. Є багато випадків, коли захаращені шляхи евакуації людей. Дуже є багато випадків, коли відбувається перепланування евакуаційних виходів, їх перекриття. Також в багатьох навчальних закладах стіни і стелю на шляхах евакуації оздоблюють горючими матеріалами, що заборонено правилами пожежної безпеки. Дуже є багато питань до електромережі. Рятувальники наголошують, що варто регулярно проводити тренувальні заняття, а також уроки пожежної безпеки для учнів та педагогів. Адже у разі виникнення надзвичайної ситуації охоплює страх та паніка. І лише якщо дитина знатиме, як правильно діяти, зможе врятуватися.